що мала зробити людина, щоб її життя та діяльність були актуальними і для нас, щоб про неї знали та пам'ятали її. Як в цій історії важливими стали Литва, Вільнюс, храм Пресвятої Трійці та Василіянський Вільнюсський монастир? Що мав проповідувати священнослужитель, щоби після його смерті вірні з'їли камінь, з якого він говорив, перетерши той камінь на порох? Чому останки єдиного святого унійної чи сьогодні греко-католицької церкви спочивають у найважливішій римо-католицькій святині –